Ви кажете, ми її охрестили, не ми її охрестив. Це народ її так називає. Доктор смерті. Тому що реформа має переслідувати одну мету – це доступність і якість послуг. А коли в результаті так званих реформ, які проводить Супрун, скорочуються працівники медичні, закриваються лікарняні заклади, українці не мають конституційного права на отримання медичної допомоги, це не реформи. Тому що на відміну від більшості українців, вони не можуть, як чиновники і їхні діти, поїхати лікуватися поза кордонах. Людина в селі далі райцентра нікуди не виїде. А їй кажуть, їдь за 300 кілометрів, молода дівчина в обласний центр рожає. Чи бабці і діду, яким по 80 років, кажуть, іди в район, щоб тобі укол там зробили від давлення. Тому це неправильно. І тому наша команда вимагає відставки Супрун з кількох причин. Перше, вона порушує Конституцію. В неї є кілька громадян. Крім українського, в неї ще американське громадянство. Вона отримала українське громадянство у 2015 році разом із чоловіком, відповідно до указу президента Порошенка. Відповідно до закону про громадянство, впродовж 2 років вона мала вийти з іншого громадянства. Вона цього не зробила. Конституції заборонено подвійне громадянство для державних чиновників. І це ще раз показує, що коли президент іноземця надає, роздає наліво-направо українське громадянство, грубо порушуючи Конституцію, це принижує Україну і це принижує паспорт український. Про український паспорт повинні всі мріяти, щоб отримати цю найкращу посвідку про те, що ти громадянин України. А не роздавати кожному бомжу, витягли з каналізації, обтрусили, назвали його реформатором і привели в Україну. А потім сліда за тими реформаторами немає і ніхто з них не прозвітував. Крім того, пані Супрун незаконно призначена на посаду. Відповідно до закону про Кабінет міністрів, подання на посади заступників міністра повинен бути міністр. А міністра не було, тому призначення Супрун рішенням Кабміну є незаконним. І саме тому фракція Радикальної партії вимагає відставки Супрун, скасування рішення Кабінету міністрів про її призначення і звільнення її з посади. І це взагалі... А кого натомість? Коли Ляшко буде президентом, я матиму більшість парламенті, ми запропонуємо кандидатуру на міністра і на охорони здоров'я і інших міністрів. Сьогодні влада має таку можливість, бо в мене 226 голосів немає у парламенті. І це їхнє право визначати кандидатуру. Кого хотів би я, щоб був міністром охорони здоров'я? Та людина, яка розуміє, що українцям треба доступна медицина і можливість лікуватися в рідній країні. І щоб доступні ліки були. Тому що переважно це пенсіонери, які не мають можливості купувати ліки, і внаслідок відсутності медичної допомоги просто помирають. Україна займає перше місце в світі по серцево-судинних захворюваннях, по онкологічних захворюваннях, епідемія туберкульозу. 9 тисяч людей в цьому році захворіли на кір. І переважно більшість з них не могли вакцини від кору отримати, щоб прививку зробити. У 3-му тисячолітті сучасна європейська держава, епідемія туберкульозу, СНІДу, і люди помирають від кору. У 18 столітті помирали від кору, а в Україні в 3-му тисячолітті помирають від кору. Оце вам і всі наслідки. І мільярди вивели за кордон на закупівлю імпортних ліків, начебто через міжнародні фонди. І рік лежать там гроші, а вакцини від кору немає. І нам завозять, дають гуманітарну допомогу, як папуасам, вакцини по лінії Міжнародної організації охорони здоров'я. Хіба це не приниження наше? Нашої держави і наших людей. І найголовніше, коли нам розказують про реформу медичну, має бути політично відповідальна особа, щоб було з кого спитати. А що ти спитаєш із виконувача обов'язка міністра? Як з козла молока. Тому у відставку треба доктор смерть відправляти, і нехай влада бере на себе відповідальність за проведення медичної реформи.